Подяка медикам. На стіні лікарні швидкої допомоги у Львові малюють мурал. Це монументальне полотно належить до серії «Герої мікрорайонів». Невдовзі такі мурали з відомими постатями з'являться в інших куточках міста. З десяток талановитих рук та майже два тижні титанічної праці. На стіні будівлі лікарні швидкої допомоги малюють мурал у подяку медикам. Поки не завершать повністю роботу, монументальне зображення заховане від очей пересічних громадян. Були різні варіанти майбутнього стріт-арту. Митці зійшлися на зображенні лікарки-берегині рідного міста. Це щасливі діти, це хлопчик, який пише слово «дякую», малює лікарку, в якої символ серця і якого знизу накриває силует Львова. Завишки мурал сягає 20 метрів. Відтак художникам доводиться не лише проявляти свій мистецький хист і бути готовим працювати у екстремальних умовах, а також мати альпіністські навички. На кожному з поверхів риштування – фарби з пензликами, а на даху – іконописці та художники-монументалісти визначаються з масштабуванням. Це зазначають найважче під час роботи з такими великими об'єктами. Важливо просто враховувати масштабність проєкту так, щоб це здалеку сприймалось і цілісно, і в той самий час це було зберігалось таке мерехтіння форм, щоб воно живість рисунку придавало. Додавали труднощів ще погодні умови та сама фактура стіни. Не так важлива інколи сама фактура фарби, як важлива фактура стіни. І ця стіна – це штукатурка ще старого часу, вона є дуже фактурна. І ми її використали як своєрідну підложку під наш живопис. Презентують стріт-арт громадськості уже цієї неділі з нагоди Дня медика. Власне, монументальне мистецтво Святослав Ладика називає передовою культурою у світі. Адже зараз мурали стали реакцією мистецького середовища на певні події. Додамо, що ця подяка медикам входить до серії муралів «Генії мікрорайонів», які невдовзі з'являться й на інших будинках міста Лева. Валерія Паненко, Володимир Студенний. Правда тут, Львів.